Пряма комунікація про стратегічне. Президент України представив план перемоги на розширеному засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад. Участь у ньому взяв начальник Черкаської ОВА разом із головою обласної ради, керівниками фракцій, а також представниками громад області. Загалом документ складається з 5 пунктів – геополітичного, 2 військових, економічного та безпекового. Він напрацьований командою президента, друзями-партнерами, військовими та дипломатами. Як зауважив начальник ОВА Ігор Табурець, не всі пункти плану перемоги публічні. Однак кожен спрямований на посилення позиції України у боротьбі з Росією. Ми знаємо, план включає в себе і геополітичний аспект, і 2 військових аспекти, економічний, безпековий. Є закриті пункти, але ми сьогодні говоримо про єднання всіх рівнів наших українців, наших влад, місцевих, регіональних, заради того, щоб посилити нашу позицію, ради об'єднання спільно з Європою, ради об'єднання навколо спільних цілей. На важливості координації дій на місцевому рівні наголосив голова фракції «Слуга народу» в обласній раді Анатолій Яріш. Наша задача як представників органів місцевого самоврядування, так як і доручав президент, прокомунікувати в громадах, на сесіях з міжнародними партнерами, з тими міжнародними партнерами, з якими є відносини. Конкретно я маю на увазі зараз обласну раду. Так, на конгресі були присутні і мери міст Черкаської області. В них також є партнери. Готовність долучитися до інформування партнерів про план перемоги озвучив голова Черкаської обласної ради Анатолій Підгорний. Обласна рада готова долучитися до всіх ініціатив, які були озвучені на цьому конгресі, взяти активну участь і виконати всі покладені на неї завдання в межах своїх функцій та повноважень. При цьому в цьому конгресі вперше взяли участь керівники депутатських фракцій, які мали власною персоною почути і побачити все, що відбувається.